А де вас застала війна саме 24 лютого? В Запоріжжі. В Запоріжжі це було десь, напевно, 5:30 ранку. Прокинувся в квартирі, це був якийсь, знаєте, типу, прокинувся від кошмару. Щось мені, ну, було не ок. Я почав дивитися, гортати стрічку, якісь такі незрозумілі повідомлення, типу, вибухи в Києві, війна, що? Це, ну, це здавалося дуже сюрреалістичним, далеким якимось і страшним, якщо чесно. Якими були ваші дії вже потім? Як довелося перекваліфікуватися на військового лікаря? Та я, мабуть, і ще перекваліфіковуюсь. Тут немає якогось сталого, там, вірніше, результату кінцевого. Так? Це був процес вже після того, як я вступив так до лав тероборони. І потихеньку наслаювалися у вільний час теоретичні знання, які там підкріплювалися частково якоюсь практикою, яку ми самі собі організовували. Типу по відосикам в Ютубі. Добре, що адекватні люди в свій час їх познімали. Чи їх було достатньо для того, щоб опанувати ті навики, які потрібні були, плюс-мінус. Звісно, теорія без практики – це така собі тема, але от з часом. Військова медицина в цілому не сильно відрізняється від цивільної. Якщо ми говоримо про якусь там медицину катастроф, на мою суб'єктивну думку, я додам, бо зі мною можуть не погодитись. Але в цілому військові, ті самі люди з тими самими органами, болячками, плюс-мінус. А власне тим, чим я зараз займаюся, та, в роботі медичної евакуації в бригаді, то та сама умовна швидка, але зі своєю специфікою. До речі, розкажіть, як потрапили до лав оборони, якщо це цікава історія? Ну, власне, мабуть, я почну з того, що да, там 24 лютого це був такий крінж. Нічого не зрозуміло, це був дикий переляк в очах усіх. Типу, це, четвертий це був, здається, якщо я не помиляюсь. Ти ж мав виходити на роботу з 9 години, і оце там ні 6 ранку починають приходити повідомлення від лікарів, що пане директоре, що, типу, все, мене закинули в машину, мене везуть десь у Львів, я не вийду на роботу, робіть, що хочете. І, але запис є в людини, там, в лікаря, да, і там щільна запис. І це треба було цей стрес-менеджмент проводити, там, я не знаю, всі були перелякані. Але є велика гордість за те, що там адміністратори, дівчата повиходили, там лікарі повиходили, так, і ми, типу, розрулювали, як могли, цю власну ситуацію. Да? Підійшов до мене лікар з таким сумним лицем, ніби він йшов на плаху і каже, там, Дмитрій Євгенійович, мене призивають до лав ЗСУ. І він йшов як на смерть, не знаю, мені так шкода його став. Не знаю чого, власне, ну, бо купа невідомо, бо в людей, напевно, асоціюється, да? Там, армія, війна, і це ж одразу все, там, похорон. Не знаю. Ну і менше з тим ми закінчили день. Було прийнято рішення там керівництвом, що наступний день ми типу не виходимо в тому відділенні, де я працюю. І я мав змогу добу відлежатися і переоцінити, переусвідомити, що я взагалі буду робити, війна. І, власне, оцю добу я там провалявся, почитав якісь там критичні новини, там нічку переночував там в бомбосховищі. Щоб та стекловата там, звісно, покисла. Вона була всюди в мене, там, за шиворотом, там жах був. Намагався допомагати людям. Типу, це було щось, ну, знаєте, там було багато паніки. Були такі фрази, що «Это все братська могила, ми сюди зачем?» Люди, схаменіться. Не хочеш, не йди. Ну, це ж твій вибір. Ну, як припхався, то вже будь добре, тут не нагнітай. Бо, ну, страшно, що ти забирай. І вже там 25-го я почав гуглити, куди би, як би його, що би. Я, власне, ну, виявився не готовий. Там оцього тривожного чемоданчика мене не було, як нормальних людей. Ну, все, власне, робилося по ходу. Нагуглив номер ТРО, пообіцяв собі, що я все-таки візьму і подзвоню на слідуючий день. Ну, власне, я так і зробив. Разу з 15-го я, наприклад, ну, додзвонився. Що вони сказали, ні-ні-ні, місць нету, все, приходіть, дзвоніть завтра. А там, ну, це був просто якийсь рандомний чувак підходив, брав трубку і казав, що місць немає. Типу, там було зовсім не організовано. Ну, я вирішив, що чорт забирає, я хочу, я вирішив, що я вступлю до лав, я
проб'юся, це не перепона для мене. Я почав ходити по умовно військовим об'єктам з якимось посилом, типу там волонтерська допомога. Я позбирав речі, якісь свої теплі, там не дуже нові. Щось, якийсь хавчик я зібрав, медикаменти я зібрав, ну я ж типу лікар. І приніс його. Пішов до військового шпиталю, там взяли мої контакти, але не передзвонили. Мабуть, його там і не треба було. Познайомився з начмедом. Він сказав, ну все, завтра приходь на 8 годину, бери з собою ну, речі, ти буш, вояки. А хто залишився у вас у мирному житті? Можливо, хтось відмовляв? Та всі відмовляли. Це ж страшно. Я ж почав, ну, типу, як... Мені треба було повідомити це близьким. Я спочатку почав там від друзів, бо я був певний, що від них буде більше підтримка. Типу, вони не будуть мене відговорювати, мене підтримали, сказали, що типу, мужський поступок, пишаємося тобою. Далі сестра була, така найбільш лояльна в цьому плані до мене тато. І потім це треба було повідомити мамі. Це був, звісно, трошки жесть. В неї була істерика. Вона там раз 6. Сказала, Діма, ти що? Знаєте, і типу, я зрозумів, що вона не сприймає мою інформацію. Я казав, що да, я хочу, я піду служити, типу, це мій вибір, ти мене не відмовиш. І вона мене не чула. Абсолютно не чула. Я сказав, що чуєш, ну давай там, ти прийдеш трошки до тями, мені шкода, що я не можу бути біля тебе. Але ми зідзвонимось і потім ще раз поговоримо. Ну і, власне, все, вони, ну, в мене з цим ок, бо вони знають, що якщо я щось вирішу, якщо я щось захочу, типу, я буду це робити. Моє життя ж. В яких умовах доводиться там лікувати, врятувати? Дивіться, давайте, ну, наші основні задачі, так, це все ж таки вивіз поранених, типу, умовно швидка, так, комусь стає зле, і це військовослужбовці. Якщо когось поранило, то є певні місця евакуації, коли так, куди так звані кейсеваки. Кейсевак – це машина або підсколка, вони називаються. Тобто це транспорт, на якому підвозять швиденько поранено, надають якусь певну критичну допомогу для того, щоб він доїхав, дожив до нас, перекладають до нас, і ми, ну, ми умовно там чергуємо, да, там знаходимося в швидкому доступі біля того місця. Нам перекладають, ми працюємо і далі веземо. Ми майже не працюємо в дорозі. Типу, бо це травматично і для пацієнта, і для нас. Він має вже готовенький умовно їхати, ми там можемо замінювати ліки, додавати, щось капати. В цілому, отак. І може бути певна, але це не основна допомога, ну, хтось приходить, каже, що нежити саме, ГРВІ, там, головний біль в когось, хтось отруївся. Різні є болячки. Не лише ж військовим, але й цивільним, так? Цивільним. Ну, як показувала практика, типу, що і в Оріхові, коли був оцей останній обстріл, так, то це були два важких виїзди, два виїзди по... за цивільними. В цілому ми всіх поранених наших вивозили, да, так званих 300, хоча я не дуже люблю це поняття, там 200-300, да, якісь там радянщина і обезцінення, власне, напевно, життя людини, коли там цифрами називають. Був один випадок, але... Там, скажімо, ми зробили, що могли. Ми тоді підсіли на півдорозі в другий медивак до іншої команди для посилення. І він вже в той момент був у клінічній смерті. І ми, власне, його в клінічній смерті адекватного й довезли. Типу, ми надавали так, там, 40 хвилин реанімацію, яку потрібно. Ми йому там медикаментозно допомагали, ну, вводили адреналін і інші там, фізуху капали. Типу, ми його довезли, ще з ними працювали реаніматологи там відведений час по протоколу. І, ну, на жаль, людину не вдалося врятувати, але це було не поранення, це було тело, наскільки мені відомо. Тобто тромбоемболія легеневої артерії. Тобто це такий прикрий випадок. А все ж таки лікар до війни і лікар під час війни. В чому тут різниця? Ризики, власне, допомога, напевно. Ну, типу ж, да, коли я був... Я ж, власне, не тільки сімейний лікар, так? Я ж довгий час працював менеджер на менеджерських посадах. Та я там з 19-го, ні, 16-го року я був призначений там головним лікарем Бердянської районної ЦПМСД, тобто там Андріївка, та? не сам Бердянськ, що деякі люди плутають. Сімейна медицина – це було більш як моє хобі і як, знаєте, така як
ну, не пристрасть, давайте назвемо це так. Я намагався там перечитувати якісь нові протоколи, тримати там в фокусі якісь нові класні штуки, але все ж таки я з 20-го року я не практикував. От, я ж покажу, я був менеджером. Я вам так скажу, що армія – це в принципі, ну і війна – це постійна фрустрація. В когось вона більше, в когось вона менше. І, типу, навіть якщо все спокійно, то ти не завжди здатен насолоджуватись життям через певні обмеження. Та, ти не можеш вдягнути, що хочеш, типу, тут форма одягу, як мінімум. В нас є певні обмеження в сенсі тому, що ми не можемо виїхати, ми, типу, маємо крутитись біля машини. Ну, якщо щось станеться, ми маємо швиденько вдягнутися, зібратися, там бронежилет, шолом, інше-інше, і в машину їхати на виклик. Ну, з очевидних причин. Це так. Крім того, в принципі, да, ти не обереш, рідко обираєш, що ти будеш їсти. Да, якісь смаколики хтось нам передає, ти замовляєш, тобі там підвозять, ти їх їш, але немає от той свободи вибору, яка була там в цивільному житті, назву це так. Ти в цілому, і ти досить залежний від командування, від його настрою, в цілому, і того я кажу, що з цим ночмедом це просто він бусинка. А ви ще казали, що треба в будь-який момент бути готовими до виклику. Але існує якийсь певний такий графік, ну, день вихідний повністю, щоб був? Все умовно. Ну, типу, ми ж ніколи не знаємо, от зараз там прилетить 10 поранених буде, то що всі зриваються і їдуть. Ну, такого не було, але, типу, завжди тримаєш в голові якийсь момент. Ну, там, в туалет не будеш йти з броніком, да? Це зрозуміло, але він біля тебе. Знову ж таки, це все відносно. А якщо є поранений і карета вивозить, то ми ж збираємося і виїжджаємо на їхнє місце, бо ми не знаємо, що там, чи ж якось довезуть. Хлопці військові, вони такі, можуть бути непевні. Типу, його контузило, він сидить собі, там, його тошнить, в нього блювота, головний біль. Він: «Я мужик, я не буду скаржитись, ну це все профанація ваша». Ні. І він сидить, чекає, поки доба пройшла, і потім йому вже зле, і він не може виконувати задачу. І тоді він в другій ночі може сказати, що мені погано, але ну, окей. Були якісь ще такі цікаві нестандартні випадки під час вашої практики військової? Був бойовий виїзд, ми тоді якраз, скажімо так, почався наш шлях, власне, як бойового екіпажу, бо я вам навіть зараз точно не скажу, якщо я не помиляюсь, десь в травні ми почали працювати як медичний екіпаж, типу, як для евакуації. До цього ми в тилу працювали, робили певну там роботу, я б російською ізматовуючою. Але менше з тим, коли ми пробували, ми такі ще зелені, необкатані, необстріляні там товариші, в принципі, навчання якогось там ми не проходили. Знову ж кажу, що це все було там з якихось там відео, розмов, якихось, знаєте, як ділитись досвідом колеги, коли там хтось там, хто має більш, ну, краще, більший там досвід, умовно. Багато людей там з 14-го року насправді воюють. І вони ділилися досвідом. Ми питали, вони розповідали, як, що краще, показували. Типу, є досить багато лайфхаків, які не прописані. Хтось може колись їх опише. Ми працювали тоді через стаб-пункт. Ми були такою собі каретою, яка вже вивозить стабілізованого пацієнта. Називаємо його так, або там поранено. І ми раз приїхали, там відвезли середньої ступеню важкості контуженого пораненого. І там ще кілька людей. Типу, ну, ми рідко вивозимо по одному, як показує практика, не дивлячись на те, що як би треба. Там було плече евакуації довге. Плече евакуації – це місце, коли ти там починаєш вести до там найближчого пункту допомоги. На там, умовно, шпиталю. От, у нас було довго по ґрунтовій дорозі, і в той день був дощ, я пам'ятаю. Привозять якогось, ну, це був стаб-пункт, привозять пораненого. І я тоді пішов поговорити по телефону, бо я подивився, що там я нарахував десь близько 15 людей, які надавали йому в той момент допомогу. Це дуже багато. І думаю, ну, та я відпочину, приділю собі час. І десь в останній момент я підскочив, подивитись, ну, цікаво, що там.
досвід якийсь там, попитають, що, як, куди. Ну, виявилося, що ми веземо цього пораненого. І коли я почав там вникати, що там вони робили, я там ужаснувся, чесно кажучи. В нього була висока ампутація, якщо не лівої ноги, тобто з переломом стегнової кістки, вона була на лоскуті шкіри і на артерії. Вона була підв'язана, ну там на судинному пучку, назвемо його так. Вона була підв'язана, так знаєте, як в позі лотоса, до ремня якоюсь там шматком тканини. Типу там ніякої мобілізації не було. І як виявилося, це було ну, досить правильним рішенням, такий спойлер забігаючи наперед. Нам його дали, в нього був перелом з лівої сторони плечової кістки, ну там рвані рани, вірніше осколочні ураження. І як виявилося, ще шматка тканин не було, там ураження м'яких тканин в ділянці лопатки. І це він такий на двох шинах, отак от дві руки. Нога от в позі лотоса, отак от, і ми його затягуємо. Но він був надто критичний. Важкою крововтратою, з ризиком, типу, да, він там умовно в шоці був. Поки його везли, то годину з чимось. Власне, я от так от сидячи там на колінах, в тому броню, кошоломі, я от тримав його ноги. Там ще окремо координував роботу фельдшера, але тримав ноги для того, щоб от не було ураження, там, да, там розриву тої артерії шматком кістки. Я намагався фіксувати. І оце півтори години, там годину-півтори, байдуже, типу, все рівно. А це ми його Коленькою називаємо, ми його звати Коля. Він кричав. І це для мене було наскільки тоді важко. Ну, типу, кожна кочка, а там дороги, там ґрунтовка. Кожна кочка, це для нього був якийсь там дикий жах. Не дивлячись на те, що його там теж і знеболювальну терапію провели, інше-інше. Ми його довезли. Це було там сроднє чудо, бо ну, насправді не дуже вірили, що ми довеземо його. Не тільки в нас була проблема, він, в принципі, був дуже важкий. Нас носило там ще тоді по тій ґрунтовій дорозі, там музикант творив чудеса, музикант – це наш водій, для того, щоб не злетіти в ці огороди. І, в принципі, там ти коли їдеш, ти розминаєшся з іншим транспортом. Тобто, ну, тоді багато машин працювало. А потім, коли повідомили, типу, що все, вони взагалі нормально, вони довезли, він міг там померти. Я в цей момент, ні, вже все, мене тоді накрило. Це було дуже емоційно важко для мене. Ну, там, я імпотував цьому чуваку і проніс через себе певну частину того болю. Я просто вийшов і пішов плакати. Типу, я поки йшов до машини, мене там накрило, я умовно ревів. Часто доводиться отак от через себе пропускати емоції? Та постійно. Ну, зараз цинізм, звісно, більший. Це очевидно, ми вибудовуємо певні бар'єри. Але ну, наша задача – допомагати. І це як скіл, який в мене є, який я пробудовую, я не хочу від нього відмовлятися. Типу, це нормальна штука. Чи думаєте про після війни? Давайте доживемо. Ну, точно це буде якась гаряча ванна там на тиждень. А далі я не знаю. Ну, типу, воно постійно змінюється. Якогось там сталого константи якось нема, що я там хотів в гори спочатку. Але оцей туризм, що є, він вже трошки набридає. Типу, хочеться, знаєте, попити з нормальної керамічної кружки кави, не там жестяної. Я не знаю. Я не знаю, чи я одразу вийду на роботу. Можливо, я захочу там певний час взяти якусь відпустку, умовно соціалізуватися. Бо є певний бар'єр все ж таки між військовими і людьми, які там залишаються. Ну, живуть цивільним життям, як можуть. Але трошки важче знаходити з ними там спільну мову.